Вітаю! Мене звати Оксана Фурт. І сьогодні ми проведемо урок. Спробуємо поєднати, зануритися в історичне минуле ранніх творів Тараса Шевченка і поєднаємо це із такою темою із мови «Безполучникове складне речення». Здавалося б, темою нудною, але не все так складно. Отже, впродовж уроку маємо дати відповіді на питання – чому Тарас Шевченко цікавився історією? Що для нього було головним в історії? Що він бачив у своїх сучасниках? Його, напевно, цікавило і таке питання, чому колись славні, незламні українці, нескорені, а тепер вони мовчки йдуть на панщину? І питання, яке пов'язане із наступною нашою темою – безполучниковим реченням. Як Шевченко так міг писати, що його твори були популярними і в аристократичних колах, і в селянській хаті? Пройшло вже майже 200 років, але твори Шевченка до цього часу актуальні. Кожен знаходить у них щось для себе своє, нове. Ну, а для когось ці твори залишаються незручними і донині. Молодий Тарас цікавиться історією. На той час йому 24 роки. Хоча варто сказати, що на той час історією цікавилися практично всі. Але в чому особливість Шевченка? Для нього цікавість до історії і факти про рідну Україну – це ніби ковток повітря з батьківщини – тому що він сам один в далекому краю, далеко від дому. Як я вже говорила, Шевченкові 24 роки, але він виокремлює своє головне. Це не національна туга. Він у своїх творах акцентує увагу на закликові до сучасника бути гідним своїх предків. З-під його пера з'являються поеми «Іван Підкова», «Тарасова ніч», «Гамалія», вірші-послання до Основ'яненка, Маркевичу. Поема «Тарасова ніч» – це перший із творів на історико-героїчну тему. Шевченко спирається на народні пісні, перекази, а також на твір невідомого автора «Історію русів». У цьому творі Шевченко зображує дійсний факт – перемогу козаків, повсталих козаків над польським військом коронного гетьмана Конець-Польського 25 травня 1630 року. Це сталося під Переяславом. Чому називається так поема? От якраз свою поразку під Переяславом самі поляки так і назвали. Так називає Шевченко і свою поему. Композиційно поема побудована на пісні. Має обрамлення. На початку автор говорить про Кобзаря і закінчується твір також згадкою про Кобзаря. На розпутті Кобзар сидить та на Кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає Кобзар, виспівує, вимовля словами. Аж лихо сміється. Була колись гетьманщина, та вже не вернеться. Тарас Трясило – головний герой поеми. І Шевченко увиразнює його образ. Бо для автора це герой, людина, завдяки якій козаки отримали перемогу. Він надає виразних батьківських рис. І діалог із козаками художньо-цілісний, наближений до пісенних. Обізвався пан Трясило, а годі журиться, а ходім лиш, пани брати, з поляками биться. Зібрав Тарас козаченьків, поради прохати. Отамани, товариші, брати мої, діти, дайте порадоньку, що будем робити? Бенкетують вражі ляхи на нашім безголов'ї. Оцініть майстерність автора. Опису самої баталії у творі немає. Автор зосереджується на наслідках цієї битви,
Наприклад, рядки. Червоною гадюкою несе Альта вісті. Альта – це притока Трубежа, де, власне, відбувалася ця подія. Налетіли чорні круки, вельможних будити. Отже, який висновок зробимо? Автор, з одного боку, протиставляє славне минуле героїчних козаків і рабськи принижених сучасників Шевченка. Це і буде основний мотив поеми. У поезії «Іван Підкова» оспівано легендарного ватажка Івана Підкову за походженням молдаванин. До 1577 року був запорозьким козаком. З 1577 року по 1578 рік – молдавським господарем. Але згодом потрапляє в Україну, і Стефан Баторій, польський король, віддає наказ арештувати на догоду турецькому султанові, і польський сейм присуджує до страти. За народними переказами, похований у Каневі. Цікавий факт. Шевченко зображує його як ватажка морського походу, але насправді історично не підтверджено, що Іван Підкова брав участь у морських походах. Очевидно, що міг взяти такі відомості із номера запорозької старини, де Срезнецький надрукував думу про Серп'ягу. І, власне, коментар під цією думою, що Срезнецький вважає однією особою і Серп'ягу, і Івана Підкову. А ще один твір «Історія Малої Росії» Бантиша Каменського, з яким був знайомий гарно Тарас Шевченко, містить опис Івана Підкови. Опис такий досить колоритний. Іван Підкова – силач свого часу. Міг надвоє розламати Підкову руками. Власне, через це і отримав таке прізвисько. Та безперечно, що найбільше допомогли Шевченкові відчути дух історичної доби – це історичні пісні і народні думи. Дума про Саміла Кішку, про Олексія Поповича, про Івана Богуславця. Поема написана у романтичній манері. Складається із двох частин. Перша частина – це своєрідний вступ, екскурс у славне минуле, а друга частина описує, власне, сам похід. Відповідно, що і ці частини різняться за настроєм. Перша частина оспівує козацькі часи, оповита смутком за славним минулим, а друга частина – велична і пафосна. Який експресивний початок має ця поема? «Було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі». Шевченкові вдалося напрочуд яскраво і динамічно показати свого героя. Постать отамана подана у постійному русі. Причому кожен жест персонажа – це результат інтелектуальної праці, переживань, це розробка стратегії і нападу. Випливши в розбурхане море, Іван Підкова напружено планує свої дії. Чому він походжає вздовж байдака, забуваючи навіть про люльку, яка вже давно погасла? Очевидно, герой поглинутий думками, стривожений, зібраний, ось чому не може всидіти на місці. Підкова не забуває подякувати своїм козакам за взаєморозуміння і вибір значно ризикованішого об'єкту, ніж передбачалося. Отже, поема «Іван Підкова» має виразні романтичні ознаки. Це морський пейзаж, яскрава сильна особистість і фольклорні елементи. Поема «Гайдамаки» займає особливе місце у творчості Тараса Шевченка, оскільки це спогади про діда, який розказував не лише малому Тарасові про своє
легендарне минуле. В основі поеми – реальні події, пов'язані із гайдамацьким рухом в Україні. Гайдамаччина – український національно-визвольний рух проти польського гніту в правобережній Україні 18 століття. Перша згадка про гайдамацький рух ще датована 1714 роком. Коліївщина – велике національно-визвольне повстання проти польського гніту в правобережній Україні. Навесні 1768 року в урочищі Холодний Яр запорозький козак Максим Залізняк збирає повстанців, які обрали його козацьким полковником. Згодом загін вирушив у похід. Повстанське військо здобуло Жаботин, Смілу, Черкаси, Богуслав, Канів, Лисянку. Сили повстанців швидко зростали. І уже повстанське військо наблизилося до Умані. Назустріч повстанському війську вислали загін найвірніших козаків на чолі з Гонтою. Але сталося непередбачуване. Цей загін перейшов на сторону гайдамаків. І уже разом Максим Залізняк і Гонта очолили повстання. Після здобуття Умані повстанські загони розташувались табором поблизу міста. Рада повстанців обрала Залізняка гетьманом і князем Смілянським, а Івана Гонту – полковником і князем Уманським. Гайдамацьке військо поділялося на 16 сотень, а під кінець червня уже налічувало 30 таких загонів. Гайдамацький рух швидко поширювався і набував величезного розголосу, так що повстання загрожувало перекинутися на власне польські землі, лівобережну Україну і Запоріжжя. І через це польський і російський уряд вирішили спільними зусиллями вести боротьбу проти повстанців. У другій половині червня 1768 року російські війська разом з польською армією розпочали каральні акції проти гайдамаків. 1768 року у червні російські частини оточили повстанський табір і по-зрадницькому схопили керівників повстанців Залізняка, Гонту і Неживого, а їхні загони роззброїли. Решту гайдамацьких загонів було розбито в боях. Особливою жорстокістю відзначилися польські каральні загони. Гайдамаків страчували тисячами. Важка доля чекала і на Гонту, і Залізняка. Над поемою «Гайдамаки» Шевченко почав працювати ще в Академії мистецтв 1832 року. А вже 1840 року поема подається до цензури і виходить друком наприкінці 1841 року. За жанром «Гайдамаки» – ліроепічна поема героїчного характеру. Композиція твору струнка. Два вступи, 10 розділів та епілог. У поемі майстерно поєднано дві сюжетні лінії. Це лінія повстанців і кохання Яреми та Оксани. Поема також містить значну кількість вставних пісень і ліричних відступів, у яких поет ніби стає співучасником подій. Для змалювання образів Шевченко використовує фольклорні твори, народні перекази, легенди, пісні. Загалом поему «Гайдамаки» сучасники сприйняли дуже похвально. Усім подобалося. Але деякі досить таки давали неоднозначні відгуки. І от тут важливо з'ясувати, яке ставлення самого Шевченка до Коліївщини, до гайдамацького руху. Уже раніше зазначалося, що гайдамаки посідає особливе місце, оскільки пов'язано із дідом. І от слова Броніслава Залеського, його спогади, можуть це пояснити, оскільки Залеський один час разом відбував заслання із Шевченком. В часі нашої спільної мандрівки по степах Шевченко одного дня, коли сильніше розгарячився і говорив щиро, сказав мені, що жалує своїх гайдамаків, тобто жаліє, співчуває їх, і цілого напряму. Але додав: «Вибачай, все вже було в моїй крові.
Я ж рідний онук одного з гайдамаків. Залеський польський і білоруський діяч. Тому, власне, і Шевченко вибачення і просив. Цікаво також факти про Галайду Ярему. Вважається, що це вигаданий персонаж. Але історичні розвідки і фольклорні матеріали 20-х років, зібрані ще на початку 20-го століття, свідчать про те, що Галайда був такою живою людиною, який був у селах Кирилівці і Моринцях. І з його іменем, з його прізвищем пов'язано багато топонімів. Слід ще зазначити, що Шевченко впродовж усього твору звертається знову до теми сучасників, до того, як вони себе мислять, чи мислять себе рабами, чи мислять вільними людьми. І Шевченко говорить, а онуки що ж, сіють собі жито. Ще раз наголошує в іншому уривку, що не в того батька діти. Загалом підсумуємо. Основні ідеї поеми «Гайдамаки» – це необхідність перегорнути трагічну сторінку історії, по-сучасному оцінити минуле. Це заклик до єднання слов'янських народів, усвідомлення того, що здобуття незалежності – ідеал історичного розвитку нації. Це осмислення можливостей вирішення конфліктів між народами-сусідами, історичного примирення народів. Ну і, звісно, осмислити складність історичного шляху українського народу. Ми з вами зараз спробуємо з'ясувати роль безполучникового складного речення у поетичному творі. Наскільки безполучникове складне речення може увиразнити головну думку, допомогти розкрити тему і сприяти увиразненню емоційної думки? Безполучникове складне речення – це речення, частини якого поєднані в одне змістове ціле лише за допомогою інтонації, тобто безполучників чи сполучних слів. Ми маємо приклад із твору Шевченка. «Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється». Звісно ж, ви впізнали цей уривок із Тарасової ночі. Безполучникові складні речення – тип складних речень, у яких залежність між складовими частинами виражається порядком компонентів, інтонацією, видочасовою узгодженістю присудків. Частина безполучникових речень співвідносна із складнопідрядними. «Зайде сонце, Катерина по садочку ходить». Того ж батька, такі ж діти, жити та брататися. Інші співвідносяться із складносурядними реченнями. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. А це вже уривок із гайдамаків. Але деякі конструкції, що становлять яскраво виражену безполучниковість, їх важко пов'язати з якимось із двох згаданих типів речень. Поширені такі конструкції в розмовному мовленні. І тож відтінок розмовності вносять і в інші стилі, зокрема в художній та публіцистичний. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Начебто невимушена розмова із поважною людиною, яка згадує своє минуле. Отже, що потрібно знати про безполучникове речення? Із засобів зв'язку – лише інтонація. Речення складається із двох і більше частин. Між частинами складного безполучникового речення можуть бути і кома, і двокрапка, і крапка з комою, тире. Що сказати про смислові відношення? Також тут розмаїття. Це і відношення одночасності, послідовності, зіставлення, протиставлення, умови, часу, наслідку, пояснювальні відношення. Ось табличка, яка допоможе нам з'ясувати, які ж типи смислових відношень Шевченко використовує у своїх творах. Бачимо одночасність дій процесів. Пливуть собі та співають, рибалка літає. Також смислові відношення послідовності. Причинові відношення, пояснювальні відношення.
Зверніть увагу останні два приклади із поеми «Гайдамак». Ну, із лисянки кругом засвітило, ото гонта з залізняком люльки закурили. Також умовні відношення. Закрутивши чорні уси за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали. А це вже із Івана Підкови. Часові відношення. Зайде сонце, Катерина по садочку ходить. Ну, це із одноіменної поеми «Катерина». Наслідкові відношення. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. І відношення зі ставлення або протиставлення. Зверніть увагу на схеми. Коли між частинами безсполучникового речення відношення послідовності чи одночасності, графічно це позначається за допомогою коми або крапки з комою. Якщо ж причинові відношення або пояснювальні – це двокрапка. І коли відношення умовні, часові, наслідкові, протиставні чи зіставні, на письмі це позначаємо тире. Проаналізуємо цей уривок. Чи є в цьому реченні безсполучникові складні речення? І яке значення мають ці речення у тексті? Звісно, тут є два речення. Можемо їх бачити. Безсполучникові складні речення надають характерної легкості, безпосередньості, невимушеності, носять відтінок розмовності, передають динамічність мовлення. Проаналізуємо будову безсполучникових складних речень. Бачимо, що ці речення складаються із двох частин. Смислові відношення – часові у першому реченні, у другому реченні – смислові відношення умови, і в третьому і четвертому реченні – це смислові відношення наслідку. Бачимо, що речення короткі, динамічні і передають водночас і напруження оповідача. Наші висновки підтвердилися. Наступне дослідження-аналіз. Бачимо перше речення, друге і третє. В якому із цих речень відношення послідовності, а в якому – одночасності. Зверніть увагу на дієслова присудки. У першому реченні присудок «криє», «стогне», «виє» – це дієслова теперішнього часу недоконаного виду. Отже, ці речення містять відношення одночасності. А от в останньому реченні дієслова присудки – минулого часу, і це дієслова доконаного виду. Отже, відношення послідовності. Ну, і в другому реченні «море грає», «ходім погуляти» – це смислові відношення умови. Отже, висновок. Яка роль безсполучникового складного речення у творах Шевченка? По-перше, безсполучникові складні речення передають динамічність мовлення, надають більшої емоційності, інтонаційно багатші, ніж складносурядні, складнопідрядні речення. Відсутність сполучників між частинами надає безсполучниковим складним реченням характерної легкості, безпосередності і невимушеності. Крім того, слід зазначити, що майстерне поєднання різних типів складних речень створює атмосферу невимушеної розмови із читачем. Отже, нагадаємо, що потрібно знати про безсполучникове складне речення. Має дві і більше частини. Із засобів зв'язку – лише інтонація. Розділових знаків може бути розмаїття. Це і кома, крапка з комою, тире, двокрапка. І смислові відношення також різноманітні. Одночасності, послідовності, зіставлення, протиставлення – умови часу, наслідку, причини і пояснювальні відношення. Якщо прочитаєте поему «Сон», у ній знайдете безліч цікавих історичних фактів, які згадуються в цій поемі. Також можете потренуватися виписати безсполучникові складні речення і з'ясувати, яку ж роль відіграють ці речення у поемі «Сон». Це був урок поєднання двох тем. Оглядове вивчення історичної тематики у творах раннього Шевченка і безсполучникове складне речення. Дізналися про роль безсполучникових складних речень у художній тканині тексту поем. Дякую за увагу!